Унікальна і наймасштабніша подія за всю історію розвитку айкідо нашого міста відбулась в період з 11 по 12 січня. Сенсей Небі Бурал, який є майстром світового рівня, провів семінар. Новий рік для організації Євразія айкідо почався з нас і це дуже велике таке, бо саме ми відкриваємо рік проводити сенсей Небі Бурал, технічний директор Євразія айкідо, ну, засновник всього, учені Тамури сенсея. І він сам каже: "Я відмовив багатьом, ви відкриваєте 20-й рік Біла Церква". Мені дуже приємно, що вони приїхали. Сенсей Небі, Україна для вас це вже не вперше. Що ви можете сказати за розвиток айкідо в Україні? Те, що я знаю, я вже більше 10 років приїжджаю в Україну. Люди потрохи прогресують і працюють дуже гарно. Дивлюся, що десь 30% жінок в айкідо. Як вам жіноче айкідо? Жінки піддаються тренуванню? Якщо ви починаєте працювати молодим над вашим тілом, при старості це взагалі прекрасно, то вони, звичайно, працюють дуже гарно. Взагалі перевага айкідо, що кожен може робити по мірі своїх можливостей. У нас в Білій Церкві, ну і традиційно, ми хочемо на згадку вручити маленький подаруночок. Можна показати всім на подарунок на пам'ятку, на згадку про відвідування нашого міста. Окей.